Вітаю вас, шановні телеглядачі, у прямому ефірі програма «Віч-навіч». 31 грудня минає 70 років від дня визволення Житомира від німецько-фашистських загарбників. Як і скільки разів визволяли наше місто від фашистів? Як живуть нині ті, хто переміг гітлерівців? Що необхідно зробити, аби переможці сповна відчули турботу про них? Усі ці питання ми обговоримо протягом наступних 50 хвилин. Участь у нашій передачі сьогодні беруть Анатолій Тимофійович Трещов, голова Ради ветеранів міста Житомира. Добрий вечір. Герман Іванович Бобилєв, ветеран Великої Вітчизняної війни, голова Богунської районної ради ветеранів. Добрий вечір. Прошу сідати. Кирило Олександрович Семенов, ветеран Великої Вітчизняної війни. Добрий вечір. Юрій Павлович Мокрицький, історик і краєзнавець. Вітаю вас. І Олександр Петрович Коцюбко, президент спортивного клубу «Легіон», меценат. Вітаю вас. І Сергій Володимирович Форес, голова громадської організації «Мір», також меценат. Добрий вечір. Ну що, друзі, я пропоную такий регламент нашої розмови. Відповіді на запитання до 3 хвилин. Якщо будуть телефонні дзвінки, то відповідь коротка, 30 секунд, щоб наші телеглядачі почули за ці 30 секунд інформацію, яку вони від вас очікують. Наш телефон 22-89-66. І передусім я надаю слово історику і краєзнавцю Георгію Павловичу Мокрицькому. Георгію Павловичу, то чи ж правда, що Житомир визволяли не один раз, а декілька разів? Житомир. І чому так сталося? Житомир – місто унікальне в цьому смислі, в історії Великої Вітчизняної війни, тому що в Радянському Союзі колишньому, в принципі, це єдине місто, якому двічі салютувала тодішня столиця СРСР – Москва. Перший раз Житомир було визволено в ході наступальної київської операції. Коли визволено було в Київ, було надано наказ військам взяти через тиждень Житомир. Тобто в листопаді? В листопаді, 12 листопада. Це, звичайно, операція, яку всі чекали і хотіли визволити Житомир, але з точки зору військові підтвердять, з точки зору готовності визволяти Житомир, звичайно, її не було, тому що після Києва війська були надто виснажені, не було ні ресурсів людських, ні ті техніки, ні матеріальних ресурсів. І треба було готувати, звичайно, визволення такого міста, як Житомир. Це не село, зрозуміло. Але наказ є наказ, і Житомир було визволено. Але німці, зрозумівши, що війська ослаблені наші, і, звичайно, в такому стані після Києва, після київської операції, що утримати не зможуть Житомир, почали контрнаступ, і головна мета була гітлерівських військ не так Житомир, як повторно взяти Київ. І ми знаємо цю повторну наступальну операцію німецьку, яка стримана була в районі Радомишля, Брусилова за Коростишевом, це рубіж мужності так званий, в якому полягли десятки тисяч наших бійців, і дуже кровопролитні бої були, багато людей потрапило в полон, але рубіж все-таки було витримано, і Київ німці не взяли. Тоді була розроблена Житомирсько-Бердичівська операція, в ході якої в ніч з 31 грудня 1943 року на 1 січня 1944 року Житомир було визволено вже не наскоком таким кавалерійським, не нараз назавжди, не наскоком, а в ході серйозно підготовленої Житомирсько-Бердичівської операції, коли задіяно було багато родів військ, і по всій науці військовій, так би мовити, було вибито загарбників з території нашого міста. Зрозуміло. Анатолію Тимофійовичу, ось ви разом з своїм колегою Олександром Кирилом Олександровичем принесли оцю карту. Я б хотів, щоб ви прокоментували, а тут я допоможу вам. Ви сідайте. Постараюсь. Я подойду сюди і скажу. Давайте. Вот здесь, уважаемые телезрители, отлично видно, что войска Первого Украинского фронта, выполнив, как говорится, успешно
Киевскую операцию, как здесь уже Георгий Павлович говорил, освободили, значит, форсировали реку Днепр на нескольких участках, освободили город Киев, и вышли на правобережье Украины, освободив большую часть Киевской области и вышли на территорию Житомирской области. В том числе освободили, как уже здесь говорили, 12 ноября город Житомир. Но Гитлер и его верховное командование было разработано им план, значит, по реке Днепр организовать восточный неприступный вал оборонительный. Поэтому, создав очень сильную группировку юго-западнее Первого Украинского фронта, в составе которой было 15 дивизий, из них 7 танковых, одна моторизованная. И вот эта ударная группировка сначала решила нанести по наступающим войскам левого фланга Первого Украинского фронта на участке Белая Церковь Фастов. Но здесь им не удалось прорвать оборону советских войск. Тогда они, маневрируя, решили вот те войска, которые освободили город Житомир. Вы видите, от реки Днепр до Житомира мы знаем, что более 100 километров. Вот на этом участке войска Первого Украинского фронта растянули свои боевые порядки. И учитывая то, что при форсировании реки Днепр, освобождении города Киева, были, конечно, потери и людские, и в боевой технике. Поэтому практически войска, наступавшие в западном направлении Первого Украинского фронта, они были уже ослаблены. И поэтому, значит, решили вот эта группировка пустить, как бы сказать, в тыл наступавших войск Первого Украинского фронта с таким расчетом, чтобы, как бы сказать, отсечь тылы от наступавших передовых частей, таким образом лишить, как говорится, помощи наступавшим войскам. И так вот оно и получилось. Они перерезали дорогу Житомир-Киев. Таким образом, вот здесь, в районе и в самом городе Житомире, и в окрестностях остались 3 стрелковых дивизии, 1 кавалерийский полк. Вот. И они не могли, а это танковая ударная группа, и они, конечно, не могли. И они попали в окружение в районе города Житомира. Но с помощью, значит, соседних частей, это окружение, окруженная группировка советских войск, сумела выйти из окружения и соединилась со своими частями Первого Украинского фронта. Ну и здесь, как уже говорили, в это же время, вот здесь отлично показано, на участке Овруч, Коростень, Малин, Радомышль, Брусилов и Попельня, значит, здесь проходил так называемый рубеж мужества, на котором были остановлены наступающие войска вот этой немецкой группировки. И таким образом создали условия для создания резерва и продолжения наступательной операции. Ну, сама наступательная операция здесь уже... Юрий Павлович говорил, она была успешно проведена. Началась она 24 декабря и закончилась практически 14 января полным освобождением области. Территории Житомирской области. Дякую, дякую, да, дякую, дякую, Анатолій Іванович. Присядьте, будь ласка. Шановні телеглядачі, у нашому відеоархіві є, присядьте, будь ласка, є відеофільм, який називається... «Пам'ять Богунського лісу». Там теж є такий фрагмент про те, як наші війська увійшли у місто Житомир. В цьому відеофільмі
Ми його знімали 1900, ну майже 20 років, в 95-му році. Ми були в Москві, і ми знайшли двох визволителів, українців, які, ну, за волею долі опинилися в Москві. Не знаю, чесно, не можу сказати, чи живі вони зараз, тому що це вже літні люди тоді були. От. Але я хочу, щоб ви на ці обличчя глянули, почули їх короткому фрагменті з цього фільму. І ще, чому ми сьогодні ж ми мали запросити ще визволителів, які безпосередньо брали участь у визволенні Житомира, воїнів радянської армії. Але, як сказав Анатолій Тимофійович Трещов, на жаль, ці люди, їх в живих залишилось 10. 9 прикуті до ліжка, і 10-та людина просто фізично не може брати участь у передачі. Тож дивимось фрагмент відеофільму «Пам'ять Богунського лісу». Прошу дати відеоматеріал. Богунський ліс. Він пам'ятає кожного з понад 10 тисяч, які лежать в його землі. Чи пам'ятаємо їх сьогодні ми? Чи не перетворилися братські могили на кургани нашого безпам'ятства? Бо про пам'ять ту, як про святкове вбрання, згадуємо часто густо лише по святах. Але ж забуваючи пережити, чи не будуємо ми храма на піску, переписуючи вкотре історію, чи не воюємо ми самі з собою. Адже мовлено, кожне царство поділене супроти себе запустіє, і кожне місто чи дім поділений супроти себе не втримається. Тож, пам'ятаємо все, що було, аби дім наш встояв, аби храм наш не на піску, на землі вибудовано було. І щоб дорога до того храму була такою ж чистою, якими чистими були помисли і вчинки тих, хто у грудні 1943 року повернув з землі древніх житичів у волю і гідність, а іще право бути людьми. І кому 1 січня 1944 року салютувала Москва 20 артилерійськими залпами з 224 гармат. Йому сьогодні 80 років. І свого вікна він бачить Останкінську вежу. Але по ночах йому сниться Житомир, сниться Богунський ліс. Оцей Богунський ліс, як дощ і сніг, що падають з небес і не повертаються туди, але напоючи землю, дають їй силу. Так і ті, хто визволяв Житомир, знаходячись вдалині від міста Житичів, прагнуть добра і миру землі, яка дає зерно тому, хто сіє, а хліб тому, хто його їсть. Бої йшли дуже жорстокі, і в цих боях в нашій часті проривалися одні з перших в составі Житомира і почали займати сам город. Ну, після того, коли було зайнято, після зайняв город, наші часті з'єднувалися з другими дивізіями, частями, які з інших сторон освобождали город, і почали входити в сам центр города. Причому центр города, ще там зберігалися групи німецьких солдат, яких приходилося прямо витісняти, ізганяти из отдельных закреплений, которые они устраивали в этих местах. И тем самым постепенно город освобождался от фашистских захватчиков. И забути ту землю, яку боронив, і за визволення якої на твоїх грудях золота зірка героя Радянського Союзу, неможливо. Адже ті, хто прибирав каміння з дороги історії, воліли одного, щоб дорога до храму була чистою, щоб замість руїн і згарищ постало місто, щоб на місці спустошеної оселі розквітло життя.
сам лично поднял личный состав в атаку. Эта атака пришлась во фланг немцам. Не выдержав натиска наших солдат, они начали отходить к реке Тетерев. И в это время в районе реки Тетерев, там был очень крутой берег, и солдаты тогда, когда подошли к реке, они начали сейчас переправляться туда, начали их там в упор расстреливать. В результате этого боя было захвачено до взвода пленных, радиостанции, пулеметов очень много, боеприпасов. И батальон на плечах отступающих немцев ворвался на юго-восточную окраину 1-й дивизии. Но вот как сейчас время, очень, вы сами знаете, темнеет в это время, и батальон засветло вошел на юго-восточную окраину Житомира. Так і йдуть вони, два ветерани, йдуть повільно, як до вічності. Бо йдуть до могили того, хто упокоївся ще у сорокові. Але чиє ім'я відоме лише Богові. Про що думають вони? Яку біль вони несуть у своїх серцях? Який смуток огортає їх душі? І чому руки їх знову і знову малюють карту, на якій немов зарубки пам'яті позначено Київ, Житомир. Ось такий фрагмент відеофільму «Пам'ять Богунського лісу». Ми подивилися. Багато ще людей, звичайно, звільняли Житомир. Я хотів це зробити наприкінці, але хочу, щоб зараз Анатолій Тимофійович зачитав прізвища інших людей, живих, які звільняли Житомир. Можливо, вони зараз дивляться цю передачу. Зачитайте. Уважаемые телезрители, я хотел бы, как говорится, обнародовать читайте, наших ветеранов, которые принимали непосредственное участие в освобождении города Житомира. Это товарищ Антоненкова Ирина Евгеньевна, Боровский Леонид Дмитриевич, Волынец Иван Антонович, Ярговский Станислав Казимирович, Кацуб Михаил Антонович, Кольцова Татьяна Григорьевна, Максимов Андрей Максимович, Сидоренко Михаил Яковлевич, Чуркин Анатолий Петрович и Якимчук Иван Никифорович. 10 человек. Зрозуміло. Жаль, конечно, что по состоянию здоровья никто из них не может принять участие в сегодняшней телепередаче. Ось ми багато говоримо про подвиги людей, які визволяли не тільки Житомир, визволяли і нашу державу, визволяли і світ, визволяли. Олександре Петровичу, що сьогодні необхідно зробити, аби життя тих людей, які були переможцями, є переможцями, не було гірше, набагато гірше життя того, кого перемогли? Що ми можемо зробити, ну, в межах нашого міста, в межах району, що робиться і особисто вашої організації спортивним клубом «Легіон» для того, щоб покращити життя ветеранів? Прошу. Добрий вечір, дорогі житомиряни. Добрий вечір, любимі всіми ветерани війни. Я вам хочу сказать, что сердце обливается кровью из-за того, что наши сегодня ветераны не доедают, плохо одеты, будем так говорить. Вы поймите правильно, это наше золотое будущее, наше настоящее, наше прошлое, которое нужно ценить. Очень много проблем у них. Кому как не мне об этом знать. Конечно же, что нужно сделать? Все нужно делать возможно для того, чтобы у них увеличились пенсии, для того, чтобы власть обратила внимание на их проблемы, потому что лекарства нынче дорогие, квартплаты дорогие,
Ну и многое чего другое. И даже все, вы мне извините, даже умереть, чтобы похоронить, нужно полдома продать. Это что такое? Это отвратительно. Поэтому я, к примеру, знаю у моей мамы, родная сестра на концлагере сидела, она до сих пор жива. Общий был концлагерь, и она замуж вышла за чеха, так там чехи, в общем, они оплачивают огромные, они получают огромные деньги. Чехословакии. А наши ветераны нуждаются буквально во всем. Поэтому нужно это говорить, нужно немедленно это исправлять. Даже несмотря на то, что у нас осталось мало ветеранов, но я вам хочу сказать, даже эти хоть их мало, но нужно обязательно что-то решать. Розуміло. Сергію Володимировичу, ваша точка зору. Я думаю, ви підтримуєте Олександра Петровича. От, як ви вважаєте? Прошу. Добрий вечір, дорогі друзі, житомиряні, земляки. Честь і хвала вам, ветерани. Честь і хвала совєтській армії, яка зуміла розбити фашистські полчища не тільки по Житомиру, але й в Берліні. Честь і хвала совєтському солдату, який на своїх плечах, благодаря мужеству, дійшов до Берліна. От ви нас пригласили по поводу, ну, как бы висказати наше мнение по поводу жизни ветеранов. Конечно, во всем я могу согласиться со словами Александра. Я могу по-другому сказать. Не жизнь, а существование. И хочу обратиться к властям, чтобы о наших ветеранах они не вспоминали не только во время праздников 9 мая и других великих праздников, а каждый день должно уделяться внимание этим людям. Зрозуміло. Спасибо. Я прошу долучитися до розмови ще двох ветеранів. Це Германа Івановича Бобильова, ветерана Великої Вітчизняної, голови Богунської районної ради ветеранів. Германе Івановичу, ну от Олександр Петрович через свою скромність не розповів, що він робить. Я хоча задавав йому питання, мабуть, ви краще розкажіть нам, що він робить для ветеранів, спортивний клуб «Легіон», яким чином допомагає ветеранам. Дорогі житомиряні, этому человеку надо кланяться в ноги. Ветеранам он столько помогает, что, знаете, ну, на удивление. Вот прошлый год 4 коляски выдал, купил и вручил ветеранам, которые очень нуждались. В этом году еще одну коляску. И в госпитале 10 кроватей специальных купил. Короче говоря, человек, чем бы мы к нему ни обратились, он всегда нам помогает. И кроме того, я бы хотел сказать еще вот что. Я хотел, чтобы люди уважали старших, особенно вот тех, кто защищал Родину. Я бы хотел, чтобы они, значит, ну просто даже в троллейбусе место уступили. Потому что часто настолько обидно становится ветерану, когда его ни во что не считают. А у них уже годы такие, что у них Зрозуміло. Трудно дякую, даже... Дякую, Герман Івановичу. Кирило Олександрович, я думаю, що ви також можете сказати, що настільки от такі матеріальні блага потрібні, скільки, як сказав Герман Іванович, увага, чи не так? Все это правильно они сказали, но я хочу возвратиться о боях на Житомирщине, если позволите. Ну, у вас есть 3 хвилини, вы сможете? Вы хотите еще раз повести по карте? Чи что? И, нет, я по карте не буду показывать, но вот Георгий Павлович со мной согласится, что на территории Житомирщины не простые бои были, а бои носили они судьбоносное значение для всего фронта и для всех позиций на всем этом большом фронте от Белого моря до Черного. Достаточно сказать, что бои на Житомирщине дважды надежно прикрывали столицу нашего государства Киева. Это 50 дней в 41 году, в июле-августе, и вот 40 дней второй раз вот на рубеже мужества, о котором тут здесь говорили. Это большая заслуга наших бойцов того времени. Зрозуміло. Дякую вам. Георгій Павлович, знову до вас запитання. От я бачу, у вас на столі лежить така книга. От. Оце, да, оця книга. Значить, ми вже з вами говорили в одній з передач про те, що там написано. А саме, шановні телеглядачі, на Богуні, де зараз народі називають
цю військову частину «Три сімьорки» по-народному, там знаходився концентраційний табір для військовослужбовців Червоної армії. Да. І зараз там і будинки, і все. Зрозуміло, що ніхто будинки ці зносити не буде. Але як пам'ять цю зберегти, хоча б знак якийсь, що потрібно робити, щоб... Ви і що там було? Тільки коротко так, прошу. Да, ви за адресою запитання задали, тому що я не просто краєзнавець, скажімо, там, історик Житомира. Я голова обласної організації Товариства охорони пам'яток історії і культури українського. І ми з виходом цієї книжки, невеличкої, я показував глядачам. Зараз оператор покаже, да, потримайте. Ми показували вже. Невеличка книжка, але вона відкриває маловідому сторінку, трагічну сторінку в історії нашого міста і події, пов'язані з Великою Вітчизняною війною. Тут не дарма написано: «Сталах 358, забитая трагедія житомирського Освінцима». Тому що житомирський табір мало чим відрізнявся від того ж Майданика, Освінцима і таких інших. Там проводили медичні експерименти нацисти, там люди гинули тисячами, там мучилися, в муках страшних помирали і так далі, і так далі. І по таких даних попередніх там загинуло не менше 60 тисяч чоловік в цьому таборі. Це наші співвітчизники, це чиїсь брати, батьки, діти, онуки і так далі. Перепрошую, у нас телефонний дзвінок, а потім ми продовжимо, так, завершимо цю думку. Слухаємо вас, добрий вечір. Перше питання, які будуть найближчим часом заходи проводити з нагоди 70-ї річниці визволення Житомира від німецьких загарбників? Чи буде 31 грудня з цією находами якийсь мітинг? Також хочемо привітати товариша Трещова з 10-річчям перебування на посаді голови міської ради ветеранів і 87-м днем народження. І вітаємо також Германа Івановича Бобольова з 89-м днем народження. Ось бачите, які у нас глядачі знають ваші біографічні навіть дані. Які заходи відбудуться, Анатолій Тимофійович, які заходи відбудуться 31-го? Да, я з удовольствием отвечу на этот вопрос. Во-первых, мы вчера, 10 декабря, провели военно-исторической конференции, посвященную 70-летию освобождения города Житомира. На этой конференции в первую очередь мы пригласили молодое наше, как говорится, поколение учащихся старших классов средних школ нашего города. Где-то было 400 с лишним человек. Я хотел бы сказать, что на этой конференции выступили именно конкретно наши ветераны, которые довели до молодых людей ту обстановку, которая сложилась 70 лет тому назад. Да. И последнее, я хотел бы остановиться, это 23 декабря по решению городского, как говорится, совета, я имею в виду наших властей, состоится на площади Победы около памятника танка, это символ освобождения города Житомира, митинг, на который, как говорится, приглашаются жители города и ветераны, ну и будет там руководство города и воины гарнизона. О котрій годині? После этого... О котрій годині? Ну, планируется пока на 10 часов. Но ще додатково будет информация. И после же этого, значит, ветераны и часть приглашенных идут в драмтеатр. Там состоится торжественное собрание, посвященное 70-летию освобождения города Житомира, где будут и вручены нагороди, и пощи, та, награды, да, и зрозуміло. Все прочее. Спасибо. Шановні телеглядачі, хочу сказати, що Житомирська обласна державна телерадіокомпанія створює архів із фотографій, спогадів та іншої інформації про подвиги у Великій Вітчизняній війні. Ми маємо зараз такий відеоролик. Я прошу режисерів його показати, щоб ви побачили, про що йдеться. Шановні земляки, обласне телебачення хоче створити літопис подвигу нашого народу у Великій Вітчизняній війні. Базу даних про тих героїв, які загинули 70 років тому, визволяючи Житомирщину та Україну. Ми запрошуємо до цієї патріотичної роботи усіх жителів нашого краю.
Чекаємо від вас на фотографії, спогади, інші документи про події 70-річної давності. Надсилайте їх, будь ласка, на сайт ОДТРК. Ну от такий відеоролик щодо нашої подальшої роботи по зберігання пам'яті про учасників бойових дій, про ветеранів Великої Вітчизняної війни, про дітей війни. Далі хочу дещо загострити нашу розмову. Я не закінчив. А, перепрошую. Так, Георгій Павлович, про це, да. Ви не закінчили. То що стосується табору смерті, Сталах 358. На Богуні. На Богуні. Так от, матеріал є, книжечка невелика вийшла. Тобто ми морально, так би мовити, готуємо і керівництво області, і міста, і людей до того, що у нас є така, скажімо, невирішена проблема по увічненні пам'яті загиблих цього табору. І паралельно готуються документи, і вже є погодження Міністерства оборони. Ми вже всі питання формальні вирішили про встановлення пам'ятного знаку біля водонапірної вежі на територію цієї трьох сімерок, як говорять в простому народі, да. Полк зв'язку, колишній він уже ліквідований. Да. І на його біля вежі на території цього колишнього полку буде встановлено пам'ятний знак. Планується, що в перспективі ця територія буде відкрита на проспект Миру для того, щоб люди могли підійти, покласти квіти, помолитися Богу, згадати тих, хто безневинно убієний, як кажуть, хто загинув у цьому. 22-89-66, номер нашого контактного телефону. Я хочу, щоб ми зараз дещо загострили нашу розмову. Я, ну, якби, хочу бути об'єктивним. Ця тема зараз, як кажуть, на слуху. Я маю на увазі, що знесення пам'ятника Леніну в столиці, в Києві, в Одеській області, в решті областей. Я переконаний, що ваше ставлення як ветеранів до цього негативне. Хоча, можливо, я й помиляюсь. Я хотів би продовжити. Давайте потім. Пару минут. Потім. Про пам'ятник Леніну зараз. Да, про пам'ятники. Ну, як ваше ставлення? Погане? Значить, я хотів от що додати. Городський совет ветеранів вийшов з ходатайством перед горосполкомом о реконструкції плиты в память погибших героев Советского Союза на территории Житомирщины. Их 58 человек. Поэтому, значит, мы написали такое ходатайство, и там же просили вот памятное место около драмтеатра, где было место для казни подпольщиков, партизан, да. Значить, вот этот тоже небольшой памятник, его надо реконструировать. Зрозуміло, дякую. Был такой. Сергій Володимирович. І з полком согласився. Добре, це чудово. Ваше ставлення до ситуації в Києві? Ну, во времена французской революции рубили головы королям. Но ни один памятник не был разрушен. Ну что ж, мы видим в Києві. Ну, конечно, моё личное отношение крайне негативное. Эти нелюди, ну, другого слова я не могу назвать. Александр Петрович. Я еще не закончил. Еще я две думал, секундочки. Что вы уже закончили. Да. Ну, моим мнением, прежде всего, это, конечно, недосмотр власти. Так. Потому что эту ситуацию надо было еще в начале погасить. То есть, моим мнением, все-таки нужно было провести референдум. И тогда не было бы вот этой ситуации, которая случилась сегодня в Украине. Референдум почем? Референдум, чтобы каждый гражданин Украины высказал свое мнение по поводу, куда ему идти. В Евросоюз, Таможенный союз или, может, вообще никуда не надо идти. Александр Петрович, вы читали, допустим, договор между Евросоюзом? Ну, договор, во-первых, там 600 или 900 страниц. Наши чиновники его не прочитали. Европейскую интеграцию. Он не поддерживает, Александр Петрович. Не, ну я хотел бы почитать, как, наверное, многие житомиряне, вообще украинцы хотят почитать этот договор. Ведь никто, мы только изредка слышим, что нам лишаемся суверенитета на 10 лет. Мы это слышим. Потом мы слышим о том, что наши, будем так говорить, украинцы не смогут выезжать без виз. То есть опять же нужно платить. Вот меня интересует именно эта ситуация. Что в этом договоре? Куда нас тянут?
Олександр Петрович. Може, там хорошо? Секундочку. Давайте я прочитаю. Ну, це не є давайте сьогодні так, теми нашої розмови. Я зараз попросив вас відповісти на про пам'ятник. Значить, однозначно, ну, якщо... Зараз я серйозно. Все так, 70-летию освобождения города. Да. Никакого отношения. Правильно. К Ленину, да? Терять время на это. Высказать мнение, что вот это... Вандализм самый настоящий. Но сегодня они разрушают памятники, завтра будут жечь книги, да? А послезавтра будут кричать «Хай» на площадях. Чому, я вам скажу, Анатолій Тимофійович, чому ми цю тему зачепили. Я вам скажу, воно все пов'язано. Якщо сьогодні, наприклад, знесення пам'ятника Леніну, і це пройде безкарно, то завтра можуть знести пам'ятник тим воїнам, вашим колегам, які воювали. Розумієте, в чому річ? Воно все пов'язано. Не може бути окремо визволення Житомира без загальної картини. Тому історія повторюється. Значить, що так однозначно говорити, к этому нужно подойти, то есть нужно все-таки нам понимать, что происходит в Украине. Общеукраинская про пам'ятник. Проблема неисполнения закона Украины, чтобы вы знали. То есть есть, вот, допустим, говорят, суды плохие, прокуратура. Я вам хочу сказать, что не суды плохие или прокуратура, а люди, которые, некоторые из людей, которые работают в судах и прокуратуре, которые не исполняют законы Украины. Поэтому нужна тотальная чистка рядов вот этих органов. Первое. Второе. Взять, допустим, к примеру, Житомирскую область. Взять Житомир. 2 года. Суды Украины. Ну, я один из примеров. Про футбол зараз будете говорить. Да нет, зачем нам футбол сегодня? Значит, суды Украины говорят юстиции города Житомирской области Шундрику, исполните, пожалуйста, закон высшие суды Украины. Про что? Сказали, про футбол? Про футбол. Давайте про футбол нам... завтра. Нет, минуточку, сегодня... это как раз отсюда идут ноги, туда на Майдан. Что Шундрик не исполняет закон Украины? Сегодня. Минуточку. Он не исполнял, пока суды Украины не заставили Добре. Его зарегистрировать. Александр Петрович, а что значит тотальная чистка? Все. Это диктатура? Конечно. Давай. Из-за таких людей, Коцюбко вот из-за корупционеров, происходят проблемы в стране. Але він є, Петрович, ви ж є головою Федерації футболу. Так обойдите два года все, решением судов. Федерацию мы сегодня говорим о ветеранах, правильно? Да. Георгий Павлович, про футбол значит, поговоримо я, завтра. Про пам'ятник. Я в режисерській залишив пару кадрів, якщо можливість є показати, то зараз я відповім, як голова обласної організації Товариства охорони пам'яток історії і культури, на поставлене запитання. Але перед цим дзвінок телефонний, і зараз ви продовжите. Да? Значить, підготуйте, будь ласка, кадриці. Да. Чи внесений пам'ятник Леніну, який знаходиться на майдані нашому Житомирському, до переліку пам'яток архітектури, історії? Дякую. Георгій Павлович, у нас мало часу. Конкретно відповідайте. Дякую вам. Зрозуміло. Спасибі, я відповідаю, не відноситься, він знятий з обліку. Дякую. І ви хотіли продовжити да. Значить, я проїхав восени цього року, вересень, жовтень, листопад, 4000 кілометрів по Житомирській області, по селах. Ми були приблизно в 150 селах області, і я готував матеріал до другого тому туристичної енциклопедії Житомирщини. Такі експедиції. Так. І от ми побачили страшні речі. Ми побачили і гарні приклади, і страшні речі. От гарні приклади, якщо студія Житомирська готова показати, кадри, то в селі Привітів Люборського району ми побачили нам ухожені немає, пам'ятники, розповідайте, просто розповідайте. Ухожені музеї шкільний, присвячений визволенню села. Все в порядку. І якщо взяти недалеко село Гарапаї, то теж прекрасно доглянуті пам'ятники, пофарбовано все, побілено, як не може бути. А в селі Семенівка я просто здивувався, поруч знаходиться влада, місцева. Це район, який ще раз? Це Люберський район. Район. Я про Люберський район так, сподіваю. Так, тільки про Люберський. І в Семенівці стоїть величезний пам'ятник, неухожений визволителям села, радянським воїнам. Плити бетонні проросли вже давно вербою, яка сама посіялась. Це не просто бур'ян. А дерева виросли 1.5 метра. А я давайте попросимо. Ну, я не знаю, чи в Семенівці там дивляться наш телеканал, можливо, там сигнал не надходить, але попросимо тих посадовців, які живуть в Чуднівському районі, в Люборі, що передайте, будь ласка, в Семенівську сільську раду Люборського району, щоб доглядали пам'ятник. Щоб доглядали.
елементарно. І ми говоримо про Леніна. В Бичевій, це ж Любарський район, теж майже на межі з Вінницькою областю, південний кордон, ми побачили пам'ятник, який встановлено в фламандській бригаді СС. Встановлено 7 років тому назад. Чому? Він стоїть посеред села. Чому стоїть? Чому встановлено? В фламандській бригаді СС. Хто його встановив? Самі фламандці приїхали і сказали, ми даємо гроші, поставимо пам'ятник. І поставили, він стоїть в селі. А якщо б на пам'ятник Гітлеру дали гроші, ну, то поставили пам'ятник Гітлеру. От щодо питання з пам'ятниками. Ми те, що треба, не доглядаємо, а те, що не треба, ставимо. Ніякого абсолютно порядку не робимо. Ну, це парадокси в нашій країні, так? Да? Вот. Сегодня, так сказать, на Западной Украине мы видим памятники Шухевича, Бендери, которые были в батальонах СС «Нахтигаль». Вот. И половина Западной Украины зазомбирована пропагандой, приветствует это. Ну, я считаю, что это как бы, ну, в корне неправильно. Зрозуміло. Я хочу повернути тепер уже проекцію на головну тему нашої розмови – День визволення Житомира від німецько-фашистських загарбників. Що потрібно зробити? Я хочу таке бліц, тобто коротка відповідь кожен, щоб молодь більше знала про цю подію, не тільки про цю подію, про події Великої Вітчизняної. Це треба власним прикладом більше читати, я знаю, лекції, розповідати про це. Чи потрібно якимось іншим чином залучати молодь до вшанування пам'яті, більш глибокого вшанування пам'яті тим людям, які загинули? Олександр Петрович. Ми проводимо соревнування. Вот, в честь победы над фашистской Германией, ну, я имею в виду спортивный клуб «Легион», это проходит. И там расповедают. Обязательно, наши ветераны приходят туда, они общаются, и дети как губка впитывают все хорошее, что они сделали. Ведь они действительно освободили не только нашу Украину. А весь свет. А весь мир, они штурмом взяли Берлин. Вот. И сегодня, конечно, больно смотреть, как они живут, допустим, как они себя, будем так говорить, чувствуют финансово, отвратительно, будем так говорить. Поэтому нужно исправлять эту ситуацию. Что нужно молодежи делать? Конечно же, молодежь должна помнить и знать то, что как кто все-таки что было справде, да, кто освободил нашу землю. Я недавно разговаривал, буквально красным дипломом закончил, будем так говорить, студент. Угу. И я был неприятно удивлен, что, допустим, студент не знает, что в азбуке. У нас в алфавите 33 буквы, допустим, да, украинской и русской. Вот вы задайте вопрос родителям своим детям. Или знает, сколько, допустим, сколько в английском алфавите? 26, он говорит, 26. А я говорю, в русском не знает или в украинском тоже. Герман Иванович, продолжите, Александр Петрович. Поэтому, дорогие друзья, еще два слова скажу. И хочу вам обратить внимание. Вы обратите внимание, дорогие молодые вот люди, насколько прекрасны наши дедушки, бабушки, насколько им... И нужно все-таки большое спасибо сказать детям за то, что они все-таки хотят, чтобы наши старики лучше жили. И они знают хорошо историю. Дякую. Герман Иванович. Дорогие, я хочу сказать вот что. Чтобы наша молодежь была иначе воспитана, да, надо немедленно переделать все учебники истории, где о Великой Отечественной войне сказано настолько, значит, ну, неправда, что вот в кабинете, мы же частенько ходим в школы, есть в 27-й школе стенд «История Украины». Там о Великой Отечественной войне сказано, что 22-го, ну, по-украински, значит, июня была война между народом России и немцев. Все об Отечественной войне. Я хотел бы, чтобы, значит, вот эти учебники, где вот я, да, сейчас меня спрашивают часто ученики, а что мне делать? Мне учитель говорит вот так, а вы мне говорите иначе. А дома говорить по-иншему, да. Я говорю, я живой свидетель истории, я не могу вам наврать, потому что я все на себе перенес. Я был 17-летним и уже воевал против танков. Дякую. Прошу вас. Я хочу продолжить мысль об отношении к памятникам. Так. Вот вместе с Шубовичем Василием Митрофановичем, председателем Королевского совета ветеранов, нам посчастливилось побывать в Берлине и Варшаве 2 месяца тому назад. Мы посетили мемориалы в Берлине, Трептов парк. Громадный мемориал, и он находится в порядке. Большой объем ремонтно-восстановительных работ там проведен.
И что символично, за мемориалом этого ухаживают курсанты местного военного училища. Дякую. Посетили другие, под Варшавой посетили память, это место захоронения, 22 тысячи там воинов наших находится. Все находится в хорошем состоянии. Посетили Тиргартен, мемориал, тоже находится. Так от кого это зависит? От этих молодых людей, от власти или от всех разом? Это зависит, конечно, от власти, и это зависит от повседневного обучения, воспитания поколения. Да. Примером своим они воспитывают и молодое поколение. Анатолий Тимофеевич, ваша точка зору, що необхідно? Ну, ви проводите велику роботу, міська організація ветеранів, але, можливо, ви самі не в силах все зробити. Що ще необхідно зробити, крім оцих передач, крім проведення круглих столів, випуску книжок тощо? Я хотів би по цій темі сказати, що, виконує указ президента от октября 2012 года и постановление Кабинета министров о подготовке и праздновании 70-летия освобождения городов, областей в целом Украины и, наконец, День Победы 70-летия. Значит, городской совет ветеранов, исходя из плана мероприятий и областного, и городского, значит, мы имеем такую возможность. Вот мы согласовали с областной государственной телерадиокомпанией, с 1 января еженедельно будет передача, посвященная 70-летию Победы. Так. К этой передаче мы должны подготовить, как говорится, разнообразные темы, которые касаются вот этой тематики. В основном это все будет направлено для героико-патриотического воспитания нашего молодого поколения. И второе. Мы готовим вот сейчас с помощью Георгия Павловича книгу воспоминаний наших ветеранов, непосредственных, которые, как бы сказать, приняли участие в освобождении города Житомира, нашей области, ну и других ветеранов, дети войны там ночью выступают. Очень хорошая будет книга с таким расчетом, чтобы каждая книга была вручена в средней школе нашего города, в музее, некоторым общественным учреждениям, ну и частично мы вручим нашим ветеранам. Я считаю, что это наша, вот это, как говорится, работа. Работа, да, она целиком и полностью, ну, как бы сказать, направлено на воспитание нашего молодого поколения. Сергей Володимирович, ваша точка зору. И что, возможно, вы робите? Вы сегодня не сказали так. Тезами. Ну, давайте так. Я бы эту проблему рассмотрел более глубже. Потому что после Дня независимости, ну, давайте посмотрим правде в глаза, да? Часть молодежи, я не говорю, что вся молодежь, часть молодежи, ну, как бы совершенно не воспринимает эту тему. Ну, за эти годы независимости, то есть мозги были полностью как бы переставлены, как бы, не знаю, на другой уровень, что ли, или то, как бы, как-то по-другому молодежь это воспринимает. Это, ну, сказывается, скорее всего, мало, значит, у нас идет патриотического воспитания, катастрофически мало. Мало очень фильмов, которые рассказывали бы молодежи о том, как наш советский солдат выиграл войну. Значит, этого мало. Почему западная пропаганда берет верх? Надо задаться этим вопросом. Зрозуміло. Тобто, більше, ну, на державному рівні, правильно я вас зрозумів? Совершенно верно, да. По телевидению показывают. Власти кричат об этом. Труда, не да. Власти кричат об этом на каждом шагу, что они уделяют внимание, что вот они приділяють тому внимание. Но факт налицо. Розуміло. У нас залишилось буквально декілька хвилин. Якщо коротко, Георгій Павлович. Ну, дві частини проблеми, правильно говорилось. З одного боку, ідеологічна робота, якої немає взагалі. Тому що в Україні немає ідеології, як такої. Ми відмовились від комуністичної ідеології, а іншої ідеології нема. Відповідно, немає грошей, не виділяються кошти на ідеологічну роботу, на фільми, на книги і так далі, і так далі. Інша сторона – це культура. І от те, що я бачу в районах, от ми проїхали ці 4 тисячі кілометрів, це залежить від кожної людини, від голови цієї ради, не від президента,
не від Кабінету міністрів, і не від депутатів. Елементарна культура. Коли заросло в селі пам'ятник Зорі з бур'яном, і поруч школярі ходять в школу, і ніхто їх не приведе, не випалить цей бур'ян, то це є така внутрішня культура. Тому, з одного боку, це державна проблема, а з іншого боку, це проблема нашої совісті. Зрозуміло. Шановні учасники нашої передачі, у нас одна хвилина. Я хочу, щоб ми зараз встали і вшанували пам'ять тих, хто загинув, визволяючи Житомир, і взагалі не тільки Житомир, а весь світ від гітлерівців, від фашистів, хвилиною мовчання вшанували їх пам'ять. Прошу. Прошу сідати. Шановні телеглядачі, ви дивилися програму «Віч навіч», і сьогодні ми говорили про 70-річчя визволення Житомира від німецько-фашистських загарбників, а також про інші важливі теми виховання, патріотичного виховання молоді, які б знали більше про Велику Вітчизняну війну і про наш поліський край. Дякую, що дивилися. Наступну середу буде нова тема. До нових зустрічей в ефірі. До побачення.